Але в нас вже в гостях є, в студії є гості, і ми раді її представити, тому Ми продовжуємо. дуже раді представити нашу колегу, радіоведучу радіо «Буська хвиля» Тетяна Бакоцька, журналіст, яка нещодавно повернулася із фестивалю із призовим місцем. Тож, вітаємо вас, Тетяна. Фестиваль проходив в Польщі, називався «Калинові мости». Правильно? Так. А це був 6-й міжнародний фестиваль «Калинові мости». Проходив він у Польщі на території Варміно-Мазурського воєводства. А чому саме там? Тому що там живе найбільша кількість українців, найбільш потужна українська громада і найкраще вона організована. Хочу сказати, що цього разу Миколаївську обласну телерадіокомпанію представляли дві передачі. Передача «Присвітлий рай» Віктора Скаржинського про нашого легендарного земляка, основоположника степового лісорозведення, який був поляком за походженням. Цій передачі було присуджено диплом другого ступеня в номінації «Пам'яті предків». І також передача «Ракурс», телевізійна передача Федора Бондара. І йому також було вручено спеціальний приз за цю передачу. Дуже приємно було, що особливістю цього фестивалю було те, що вперше проходив він не лише на території Варміно-Мазурського воєводства, а ще й на території Поморського воєводства. Спочатку ми побували у місті Сопот. Чому це було дуже приємно? Тому що 40 років тому Миколаївську телерадіокомпанію там представляла на міжнародному фестивалі наша колега і наставниця Алла Сергіївна Павлюшина. І ось минуло 40 років, і знову Миколаївщину представляємо, але вже ми учні Алли Сергіївни. А як ви вирішили взяти участь у цьому фестивалі? Я була учасницею першого фестивалю, який проходив у 2010 році. І ось цього разу у мене склалися дуже такі теплі стосунки із організатором фестивалю. Це директор телебачення Рівненської обласної телерадіокомпанії Петро Павлович Мідріган. І він розсилав запрошення всім, хто бажає участі, ось так. Тобто, по суті, проводить організатори – це Україна, але на території Польщі. Так, це співорганізатори Україна, це обласна Рівненська, обласна державна телерадіокомпанія Петро Мідріган. І об'єднання українців у Польщі, керівник відділу об'єднання українців в Ольштині Степан Мігус. Хотілося б зазначити, що це взагалі така, його називають великим українцем. Він зробив дуже багато для того, щоб українців знали і шанували в Польщі. Наприклад, завдяки зусиллям Степана Мігуса, і по-перше, і проводиться цей фестиваль, а по-друге, ось нещодавно в Ольштині було відкрито вулицю імені Тараса Шевченка. Ну і це також заслуга саме Степана Мігуса, він наш колега, журналіст, він очолює відділ, український відділ радіо Ольштин. Ось, ну, і хотіла би, з вашого дозволу, знову ж таки повернутися до того, які заходи було проведено так, в рамках дійсно, фестивалю, тобто, і чому. І скільки взагалі за часом. Детальніше дізнатися про фестиваль, що це за фестиваль? Так, ну це фестиваль, де журналісти з усієї України представляють свої роботи з тією метою, щоб українці, які живуть в Польщі, ну і поляки також, мали можливість ознайомитися з Україною, показати полякам Україну. І... Учасники лише українські журналісти, чи журналісти діаспори? А також польські. І польські журналісти, і з Білорусі. Цього разу вперше ми були на території Поморського воєводства. У місті Гданськ було відкрито пам'ятник князю Володимиру. Це дуже важлива подія в культурному житті Польщі, тому що вважають, що таким чином ще раз українці нагадують про свою присутність у Польщі. А цей пам'ятник відкрито біля українського храму Покрови Святої Богородиці у самому центрі міста. Були присутні дуже багато людей. Це і представники польської влади, і представники української діаспори, гості з України, скульптор українець Геннадій Єршов, він сам родом із Чернігова. Пам'ятник було виготовлено в Україні, в майстерні чернігівській цього скульптора із глини, яку здобуто на, ну, в кар'єрах поблизу села Трипілля Київської області. Тримає в одній руці, в лівій руці тримає хрест триравенний князь Володимир, а в іншій руці тримає церкву.
Тобто українці, знову ж таки, вкотре нагадують, як бачимо, що навіть символічно, що і глина, та екстрепілля. Запитання ще, це було просто в рамках фестивалю, чи це долучився фестиваль до цієї акції? Це, саме фестиваль долучився, планували саме на ці дні, тому що цей пам'ятник князю Володимиру є другим у Західній Європі. Отже, перший пам'ятник є у місті Лондон, і ось другий відкрито саме у Гданську. І ініціатор встановлення цього пам'ятника, і, до речі, чому саме зараз, чому саме в цьому році, тому що в цьому році ми відзначаємо, вшановуємо тисячоліття з дня упокоєння князя Володимира. І от саме до цієї річниці і встановлено пам'ятник. Ініціатор його встановлення – священик Йосип. Він нам так зазначив, що цей пам'ятник вважають символом об'єднаної Європи, тому що Європа – це два крила – Східна і Західна Європа. І ось князь Володимир, він був якраз таки тим, хто і намагався об'єднати цю Європу. Я нагадую, що в нас в гостях сьогодні наша колега Тетяна Бокоцька, яка повернулася із фестивалю з Польщі. Фестиваль називається «Калинові мости». Отож, повернемося детальніше до заходів, які пройшли. Що ще цікавенького було в програмі? А також у рамках фестивалю ми мали можливість відвідати комплекс шкіл з українською мовою навчання. Це дві школи в містечку Гурово і Ловецьке. Там навчаються зараз близько 160 учнів. Засновано цю школу було ще 1957 року, пройшло кілька років від смерті Сталіна, і українцям дозволили організовуватися. І відтоді було засновано перші пункти з української мови навчання, потім школи. Зараз ця школа вважається однією з найкращих у Польщі. І навіть для поляків вважається престижно там навчатися, тому що там класи невеличкі, близько 14-16 дітей, і батьки зацікавлені в тому, аби їхнім дітям надавали більше індивідуальне навчання. Там безкоштовно навчають дітей не тільки основним шкільним предметам, а ще й грати на різних музичних інструментах, малювати. Вони беруть участь у різних конкурсах, займають постійно призові місця. Там є гуртожиток, де можна безкоштовно жити. Живуть там діти із різних регіонів Польщі, також із України є декілька дітей-переселенців із Донецької та Луганської областей. Наступна школа у містечку Бартошицях. Так само важко повірити в те, що ми знаходимося на території Польщі, тому що скрізь звучить українська мова, скрізь портрети. Вас дуже гарно там зустрічали, як українців. Так, для нас було організовано концерт, і ми мали можливість ознайомитися ось саме з тим, як живе українська громада. Ще хотіла би кілька слів сказати про те, що директором цієї школи у містечку Гурово-Іловецьке був Мирон Сич. Це досить така визначена постать в європейській політиці. Саме він був ініціатором створення цієї школи і її розбудовником. І зараз він є депутатом польського парламенту або сейму. Його, незважаючи на те, що він українець за походженням, його тричі обирали, як у нас кажуть, головою обласної ради Варміно-Мазурського воєводства. А це дуже шанована людина, який дуже багато робить для того, щоб нас, українців, сприймали позитивно у Європейському Союзі. І було так приємно, коли нас запросили до міськвиконком, так у нас кажуть. І один із тих людей, хто... Скажімо так, головний будинок воєводства. Так. І ось нас привели до такої стіночки, де портрети видатних поляків. І з таким трепетом нас підвели до портрета Мирона Сича і кажуть, ось це ваш українець, це дуже видатна особистість, ви маєте пишатися тим, що ви з ним знайомі і що він є вашим земляком. Взагалі, які враження від Польщі, від зустрічі і взагалі від перебування на території Польщі? Враження надзвичайно позитивні. Я була учасницею першого фестивалю, це було 5 років тому, він проходив на цій же території Варміно-Мазурського воєводства. Минуло 5 років, але особисто в мене склалося таке враження, що за цей період Польща стала ще багатшою. Люди стали жити ще краще, люди щасливі, люди усміхнені, скрізь дуже багато чого змінилося в кращий бік. І також би хотіла зазначити, що ми побували в одному з госпіталів, де зараз проходить лікування, в тому числі
числі наші українські бійці, і один із них Саша Петраківський. Директор госпіталю розказала нам про те, скільки всього зроблено і скільки роблять для того, аби покращився його стан. Він герой України, командир відділення, врятував 23 бійців, і ось отримав поранення, 4 осколки в голову, його лікували в різних клініках, покращення не було, але саме коли вже він потрапив до Гурова Ілевецького, то зараз спостерігають позитивні зміни в його здоров'ї, і є можливість родичам там знаходитися поруч. Uh-huh. І ось кажуть, що дуже добре відреагував він, коли приїхала його дівчинка, дитина. Коли приїхала дитина, у нього навіть з'явилися сльози на очах, він почав кліпати повіками. І коли ми вже поверталися з цього госпіталя, людина, яка йшла на зустріч, почувши українську мову, запитала, чи ми українці, і запросив нас на службу до храму українського в цьому ж Гурово-Ілевецькому. І коли ми туди прийшли, то ніхто не знав, що ми українці, що ми журналісти, ми просто там тихенько сіли. І під час служби, під час молебню, священник раптом говорить такі слова: а тепер давайте помолимося за українця, за українську героя, за Сашу Петраківського, який зараз лікується в госпіталі, помолимося за його родину, нехай Бог дає їм здоров'я. І це було, знову ж таки, до такої міри трепетний момент. Зворушливо, і потім дійсно, ось зворушливий справді. І потім ось люди, які виходили зі служби, ми з ними спілкувалися, вони кажуть: ми ходимо допомагати, ми допомагаємо робити масажі, ми допомагаємо матеріально. Тобто оця от підтримка не тільки на якомусь загальному рівні, а і на такому людському. А Степан Мігус, це очільник відділу об'єднання українців Польщі, нам розповів про те, що допомогу, яку от передають поляки, зараз хочуть якимось чином це зробити так, щоб адресно допомагати, не через посередників, а саме тим, хто її потребує. Ми сподіваємося, що дійсно усі бійці, які потребують допомоги, вони її отримують, що усі будуть здорові, щасливі. Наша підтримка завжди допомагає. Ми дякуємо нашій гості. Хочемо проанонсувати, що це не остання наша зустріч. Через декілька ефірів чекайте Тетяну Бакоцьку знову в нашому ефірі. Вона покаже нам фото і відеоматеріали з фестивалю. Того, як у Польщі ставляться до українців, що дійсно їх поважають, мабуть, за заслуги якісь, так, справді, дійсно. За заслуги.